У Чорткові волонтери власним коштом допомагають відновлювати житло, пошкоджене російськими ракетами. 2 тижні без світла та води. На Збаращині не можуть замінити електроопору, яку повалив вітер. Як вирішують проблему? В ігровій формі вчать історію України і дізнаються нове з християнства. На Тернопільщині запрацював табір «Канікули з Богом». Волонтери громадської організації «Будуємо Україну» разом допомогли відновити одну з квартир, яку пошкодило через ракетний удар в Чорткові. Про це розповіла координаторка організації Олеся Хмелик. За її словами, долучились 10 волонтерів із Чорткова і Буковини. Ремонт у помешканні зробили за день. Ми поміняли вхідні двері через те, що їх вибило ударною хвилею. Це поміняли вхідні двері, перемурували балконну огорожу, бо її треба було, там знищили цегла, її теж треба було демонтувати, а тоді наново перемуровувати. І, власне, поприбирали прибудинкову територію і дитячий майданчик від залишків будівельного сміття і від уламків скла, яких було дуже багато. На всю, власне, на цю сім'ю до 25 тисяч – це на будівельні матеріали, вхідні двері і на харчування волонтерів. Це, власне, громадська організація «Будуємо Україну разом» виділила кошти на організацію акції, і взагалі бюджет однієї волонтерської акції до 50 тисяч гривень. Ми вирішили першочергово допомогти їм, власне, затестити, як можна буде далі продовжувати допомагати. Щоб відновити пошкоджене житло, в Чорткові збирають гроші. Наразі люди пожертвували 350 тисяч гривень, розповіла заступниця голови Чортківської громади з питань житлово-комунальних послуг Наталія Войцеховська. Було здійснено більше ніж 130 переказів громадянами міста, особливо допомогли це освіта. Вони перерахували свій одноденний заробіток понад 200 тисяч гривень. Кошти були розподілені по відсоткам пошкоджень саме житлових будинків. 240 тисяч пішло на ОСББ «П'ятачок», а різниця – на ОСББ «Сьомий елемент». За попередніми підрахунками, на відновлення будинку, який пошкодило найбільше, потрібно приблизно 10 мільйонів гривень, розповів голова ОСББ «П'ятачок» Володимир Капкан. Там, каже, може впасти одна із стін багатоповерхівки. Зараз шукають будівельну компанію, яка б могла відновити будівлю. Ціна після вибуху, вона в деяких містах відійшла на 5 сантиметрів, в деяких менше. Експерти поставили маяки на стіну і вони дивилися, за маяками рухається стіна чи не рухається. По попередніх даних вони сказали, що перший, другий, третій поверх, четвертий притягнути стіну, а п'ятий розібрати, перемурувати і перекрити дах заново. Всього через ракетний удар 11 червня в Чорткові пошкоджені 438 квартир, з них 9 непридатні для проживання. Також вибух пошкодив 9 приватних будинків, розповів голова Чортківської громади Володимир Шматько. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини на Суспільному. Тернопільщина. Громади Тернопільщини оголосили дні жалоби за військовими, які загинули внаслідок ракетного удару у Часовому Яру 9 липня. Відсьогодні 3 дні у жалобі буде Бережанська громада, розповів голова громади Ростислав Бортник. За його словами, загинули 3 бійців – Юрій Грішаєв, Андрій Поливаний та Василь Гайовий. У Бережанах приспустили державні прапори на адмінбудівлях. У Чорткові 3 дні жалоби за стрільцями-санітарами стрілецького батальйону Сергієм Миськівим і Сергієм Басістим, розповів голова громади Володимир Шматько. В Гайцях сьогодні та завтра дні жалоби за жителем села Старе місто Іваном Бурсуком. Тіло військового зустріли сьогодні. У Тернопільській громаді день жалоби завтра, 14 липня. Його оголосили у зв'язку з загибелю 6 військовослужбовців – Миколи Голубовича, Олега Хруща, Олексія Єрмакова, Ярослава Мудрого, Віктора Горейди та Івана Дудара, розповів голова громади Сергій Надал. У Більше-Золотецькій громаді оголосили 4 дні жалоби за Володимиром Левицьким, розповіла голова громади Галина Огородник. У Бучацькій громаді планують
планують оголосити жалобу за двома бійцями, які загинули 9 липня. Це Олексій Самойлов і Василь Кошеля, розповів голова громади Віталій Фреяк. У Збаразькій громаді також оголосили два дні жалоби, розповів голова Роман Полікровський. За його словами, загинув боєць Вадим Кравчук. Також під час обстрілів загинув боєць з Кременця Андрій Микулич, розповів голова громади Андрій Смаглюк. За його словами, наразі дні жалоби не оголошували, бо чекають на підтвердження загибелі інших вихідців з громади. Як розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Труш, кількість загиблих з Тернопільщини під час ракетного обстрілу на Донеччині уточнюється. Жителі вулиці Зарічної у селі Верняка Збаразької громади без електроенергії від 2 липня. Тоді під час негоди вітер повалив дві електроопори. Про це розповів один із жителів Володимир Панасюк. За його словами, лінія електропередач проходить через місцевий ставок. В першу чергу ми дзвонили на гарячу лінію до диспетчера, повідомляли, що така от ситуація і небезпечна. От нас відправляли до головного інженера. Інженер головний сказав, що все, що це стараються зробити все можливе. Чоловік розповідає, через відсутність електроенергії з села почали виїжджати люди. А він залишився, бо має господарство. Для цього взяв у кредит генератор. Для того, щоб обійти своє господарство, ми тримаємо невелике господарство, свині, кури, курчата, от, і собаки. На один день порядка 7 годин треба, щоб генератор працював. А при нагрузці 50% він споживає 1,5 літри бензину. Це на 76 гривень порядка так в годину. Нам вилітає з бюджету. Дружина Володимира Марія показує, як готує без електроенергії. Ви бачите ситуацію? Фонарик світиться на телефоні. І так під фонарик варимо їсти. Там що наваримо, результат будемо кушати. А так, бачите, спартанівські умови. Темно. Води нема, бо якщо не робить генератор, у нас води нема. Котел, не знаємо по якій причині, теж певно щось замкнуло, теж згорів. Так що як включається генератор, то в нас теж нема теплої води. Холодильник включаємо по декілька раз на день, на його він підхолоджується, що холодильник, що морозилка. За ніч, так як спимо, не включається, морозилка розморожується, трошки підтікає. Проєкт спорудження нової лінії електропередач в обхід ставка затвердили під час засідання виконавчого комітету Збаразької міської ради сьогодні. Про це телефоном розповіла начальниця відділу містобудування і земельних відносин Збаразької міської ради Ольга Мартиненко. Проєкт показує начальник Збаразького району електромереж Петро Підлубний. Відповідно до нього потрібно ставити 19 нових електроопор. На сьогоднішній день до села Верняк завезено 6 опор з Тернополя і 4 опори завезено з Збаразького району електричних мереж. Завтра буде завезено решта, заказаний бур в Тернополі, будемо вже працювати. Виділяються кошти, як кажуть, в опорах поки що, на десь порядка 300-400 тисяч буде коштувати. Приблизно, я так не можу сказати точно, тому що там треба ставити 50 квадрат кабель. Сіпований кабель, і він досить дорогий, 800 метрів. Мирослава Західна, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопільщина. На Тернопільщині запрацювали три автоматичні комплекси зважування в русі. Це один із них на дорозі міжнародного значення М-19 поблизу Чорткова. Ще два встановили на дорогах М-30 поблизу Бережан і Н-18 біля села Комарівка. Це найбільш завантажені траси, розповів начальник служби автомобільних доріг в області Микола Довгошия. Після отримання інформації комплекс автоматично здійснює зважування транспортного засобу, визначення габаритних розмірів, навантаження на кожну віз автомобіля, а також безпосередньо на кожну сторону по розміщенні колеса. Інформація узагальнюється та відправляється на відповідний орган для накладення електронного підпису та винесення постанови. Після чого безпосередньо власники транспортних засобів отримують постанови із встановленими штрафами. Комплекс складається із датчиків на асфальті, лазера, який вимірює габарити вантажівки, та камер, які фіксують номерні знаки автомобілів. Ваги розміщені на всій ширині дороги, каже Микола Довгошия, тому об'їхати їх неможливо. Працює система цілодобово. За 20 днів роботи в області ваги зафіксували порушень на 10 мільйонів гривень, каже чоловік. Загальна кількість автомобілів, яка проїхала вантажних автомобілів масою від 12 тонн, складає понад 10 тисяч автомобілів. З цих автомобілів близько 11% потенційно встановлених порушень.
За словами Миколи Довгошиї, маса транспортного засобу на дорогах загального користування не повинна перевищувати 40 тонн. Штраф за порушення – від 8,5 до 51 тисячі гривень. Загалом в Україні встановили 101 такий комплекс. Одна конструкція коштує приблизно 15 мільйонів гривень, каже Микола Довгошия. За словами заступника начальника обласної військової адміністрації Ігоря Гайдука, вагові комплекси встановили, щоб запобігти руйнуванню доріг. Зокрема, цю дорогу, каже, зробили рік тому. Незважаючи на сьогоднішню погоду, рахується жаркий період, і ми підходимо до збирання врожаїв. Відповідно, видано розпорядження голови військової адміністрації, і ми попередили всіх сільськогосподарські підприємства, перевізників і також інших суб'єктів підприємницької діяльності, які займаються перевезеннями, щодо недопущення перевищення навантаження на одну віз в зв'язку з руйнуванням дороги. Нагадаю, раніше вантажівки зважували лише на спецмайданчиках. Для цього водію потрібно було зупинитися та заїхати на вагу. Соломія Строз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. 9 постанов за куріння у громадських місцях Тернополя склали поліцейські за 3 дні. Про це розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. За її словами, 3 дні тому, 11 липня, почали діяти зміни до антитютюнового законодавства. Відповідно до них, у громадських місцях заборонено курити звичайні електронні сигарети, а також кальяни. Люди, на яких склали ці постанови, тепер мають сплатити штраф від 51 до 170 гривень, каже Катерина Метельська. Нагадаю, курити від тепер заборонено, зокрема, у ресторанах, кав'ярнях, на вокзалах, зупинках, у лікарнях, готелях, а також у маршрутках чи таксі. Штраф за повторне порушення цих вимог – від 170 до 340 гривень, а для закладів громадського харчування, де допускатиметься паління – від 3 до 15 тисяч гривень. 12 людей втратили більше 200 тисяч гривень. Кіберполіція Тернопільщини розслідує шахрайство в інтернеті. Наразі правоохоронцям вдалося з'ясувати, що людям пропонували інвестувати гроші в іноземне підприємство, в майбутньому обіцяли прибуток. Також казали, що можна отримати додаткові гроші за кожного нового інвестора, розповів старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Роман Свірський. Ви реєструєте свій особистий кабінет, поповнюєте картковий рахунок іншої невстановленої особи, яка вам повинна була занести ніби віртуальні грошові кошти. На сайті була настроєний простенький скрипт, який ніби в реальному часі показує, як люди отримують пасивний дохід під виглядом торгівлі товарів. Даний проект є так званим хайп-проектом, тобто швидкий набір користувачів, короткострокова виплата, велика акція, після цього моментальне закриття, щоб заробити грошові кошти. Деякі люди грошові кошти встигли вивести, наприклад, там якусь частину, але більшість все ж таки стали жертвою шахрайства. Роман Свірський каже, за такою схемою гроші втратили жителі з різних міст України. Поліцейські розслідуватимуть це за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». За це можуть ув'язнити на термін до 12 років. Тетяна Селютіна з Маріуполя працевлаштувалася в Чорткові. Сюди жінка переїхала в квітні. Зараз працює бухгалтеркою в комунальному підприємстві міськради. Це нам моє робоче місце. Я бухгалтер КП Агенція міського економічного розвитку. Це комунальне підприємство, яке пытается развивать бизнес в Чорткові і опікується індустріальним парком. Тетяна каже, роботу знайшла через тиждень після приїзду до Чорткова. Побачила оголошення у вайбер-групі для переселенців. До цього, розповідає жінка, багато років працювала головною бухгалтеркою в рідному місті. Робота, каже, майже не відрізняється. Може бути масштаб. Тому що місто Маріуполь більше і робота була просто більш масштабна. З Маріуполя виїхали не зразу, каже Тетяна. З першого дня повномасштабної війни їхній район безперервно обстрілювали, тому тиждень прожили в підвалі. Потім довелося переїхати в інший район міста, в будинок поблизу Азовсталі. Там мешкали з іншими людьми. Одного дня, розповідає Тетяна, чоловік, вийшовши на вулицю, отримав поранення. Рядом стрільнув танк, і в нього попав осколок в ногу. Больниці на той момент не працювали. Невозможно было никому не поехать в больницу, не вызвать
скорую, ну, потому что у нас уже не было ни связи, ничего. Вот. Мы вытащили осколок, рану пытались обрабатывать тем, что было, ну, а было только перекись и бинты. Дорога з окупованого міста була нелегкою, розповідає Тетяна. Довелося подолати більше тисячі кілометрів. Где наши войска, где российские войска. Мы ничего не знали, пока не выехали из Мариуполя и не доехали до поселка Мангуш. Он оказался оккупированным российскими войсками. Нам предложили выехать на сторону к Ростову, но мы решили ехать дальше по украинской территории, к Херсону. Но оказалось, что до Мелитополя тоже все оккупировано. И приехав в Мелитополь, нам волонтеры сказали, что есть выход на Запорожье через Васильевку. И мы рискнули в тот же день сразу присоединиться к одной из колонн. Зараз Тетяна разом зі сім'єю живе в гуртожитку Чортківського медколеджу. Гуртожиток нам дуже сподобався. Тут є всі умови для переселенців, як душ, вода, там є пральня, обща кухня на блок, де ми можемо готувати, там є печка, теж є доповнительний холодильник. Найбільша мрія жінки – звільнення Маріуполя. Щоб Маріуполь освободили, ми могли б повернутися і відстроїти свої дома. Тарас Бурак, Богдана Савицька, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Гроші на закупівлю мікроавтобуса для саперів збирають волонтери благодійної організації «Паляниця» у Чорткові. Про це розповів голова цієї організації Олег Безпалько. За його словами, автомобіль передадуть саперам 105-го окремого військового підрозділу тероборони. Наразі зібрали 40 тисяч гривень із 200 тисяч необхідних. Кажуть, буси є набагато дешевші. Так, вони є набагато дешевші, але ми закладаємо в цю суму зразу його повний техогляд. До комплектації це різними там потрібними матеріалами. Це ми зараз в Львові, я хочу замовити кішки для саперів, я хочу замовити лопатки, генератор, може, запхаємо туди до них, і будь-яка там, що їм де потрібно. Хлопці молодці, не завищують потреби, беруть тільки те, що їм потрібно, бо оскільки люди, які вже там четвертий місяць, вони розуміють, що багато мати – це теж прикро, бо це треба і переїжджати, і від'їжджати, відходити, вони беруть тільки по мінімуму. Олег Безпалько розповів, волонтерський рух «Паляниця» у Чорткові діє з початку повномасштабної війни. Табір «Веселі канікули з Богом» зібрав 30 дітей у селі Скоморохи Великогаївської громади. Тут дівчата і хлопці грають спортивні ігри, танцюють, у розважальній формі дізнаються нове з української історії та християнства, каже аніматорка Анастасія. Гра «Плутанина» називається, або по-іншому «Баба Мотанка». Сьогодні особливо їм це сподобалось, тому що вчора і післявчора ми більше грали активні ігри саме на дворі, але так як за погодних обставин ми можемо бути в приміщенні, і тому ми граємо таку гру, от якраз ми не розплутали. Табір триває протягом тижня, розповідає священик Української греко-католицької церкви Андрій Козяр. За його словами, кожен день розпочинається з молитви за перемогу України. День розпочинається, як прийнято, з молитви. Ми розпочинаємо з божественної літургії за мир і спокій в нашій державі, за наших воїнів, щоб вони повернулися з перемогою. Відбувається таке живе спілкування. Саме зараз буде відбуватися гра, вона має такий нахил трошки і патріотизму, але ми поєднали це із Богом, з церквою, тому що гра називається «Морський бій». До організації табору долучився семінарист Петро Міськевич. Разом з дітьми він відвідує богослужіння та вивчає основи християнської релігії. Після молитви ми ще півгодини, годину з дітьми танцюємо банси, розважаємось, граємо ігри. Після цього ми маємо службу Божу, вона приблизно десь триває годину. Після служби Божої ми граємо великі ігри. До табору долучилися діти віком від 6 до 16 років. Вони займаються у різних вікових групах. І граємо в ігри в путанку, граємо в китайський футбол. Мені дуже тут подобається, тут дуже цікаві танці, ігри, дуже цікаво. Граюся, вчу різні танці. Мене тут навіть танцювати навчили. І дуже цікаві тут ігри. Табір «Веселі канікули з Богом» на Тернопільщині проводять 12 років поспіль, каже отець Андрій Козяр. Людмила Путькалець, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина.